Можете мене поздравити? Я купився Gion GNS 300. Взагалі пушка. Що тут знову? Тут знову тормозуха швидкосна. І супорт двохпоршньовий. Це взагалі тормоза, тут взагалі імбовий. І диск здоровий. По колесам тут заднє колесо. Так. Заднє колесо 150 на 60, а переднє 120 на 70. І ще тут що знову? Мотор косоголовий і глушачок. Новенький. Звук тут теж шикарний. На 47-й звізді я їхав 140. Ні, 145, 100 з чим-то так. Далі я не хотів вже жати цю ручку в пол, бо я вже боявся, бо він вже його тако трясло, бо дорога не дуже класна була. Все.